У Нью-Йорку передали кошти для поранених українських військових. Допомогу збирали в тамтешній українській греко-католицькій церкві Святого Юра, де задля цього влаштували благодійний концерт на підтримку поранених українських військових. Організатори – фонд Revived Soldiers Ukraine разом зі львівським скрипалем-віртуозом Олександром Бужиком. За словами президента фонду, у їхньому переліку поранених близько 20 тисяч імен, серед них чимало важкотравмованих. Сам концерт – один із 8 подібних заходів, які влаштовують у США. І з кінця 2015 року зусиллями організаторів вдалося зібрати понад півмільйона доларів на підтримку поранених українських військових. Під час останнього концерту зібрали майже 10 тисяч в американській валюті.